Глава тридцята ПОРА ПОРА У той час, коли Леві з'явився на терасі у Воланда, прокинулися після довгого сну Маргарита і майстер. Вони почувалися добре, тільки одне нагадувало про пережиті вчора пригоди, в обох трохи боліла ліва скроня. Маргарита була одягнена у чорний плащ, бо більше нічого було одягнути, а хоча особняк, в якому вона прожила стільки років, був недалеко, нічого було й думати, щоб піти туди. Майстер теж не змінив свій лікарняний одяг, хоча у шафі знайшлися всі його костюми, наче він ніколи не залишав цей підвал. Але він не хотів одягатися, переконуючи Маргариту, що незабаром почнеться справжня нісенітниця. У кімнаті все було розкидане, на столі чекав обід, і було невідомо, звідки він взявся. Майстер намагався осягнути розумом те, що сталося вчора, але не міг цього зробити. У віконце хтось постукав і запитав Алоїзія. Майстер подивився на Маргариту переможно, адже він не вірив у можливість тихого існування у підвалі і все ще переконував кохану залишити його і повернутися до нормального життя. Але Маргарита підійшла до віконця і сказала, що Алоїзія заарештували вчора. Потім запитала, як прізвище візитера, але того вже і слід вистих. Маргарита впала на дивані і зареготала так, що сльози виступили їй на очі. Коли вона заспокоїлась, вираз обличчя її змінився. Вона гладила голову майстра і говорила, що він надто страждав, тепер все буде інакше. Тепер вона подбає про нього, вона клялася йому, що все буде добре. У цей час почулося вітання азазело. Маргарита зраділа і шепнула майстру, що їх не залишать, а Зазело сів разом із ними до столу і з задоволенням випив коньяку. похвалив затишний підвальчик і запитав А що ж вони робитимуть тут? Майстер відповів, що він теж не знає, тому вмовляє Маргариту залишити його. А Зазело передав вітання від Воланда і його запрошення на невелику прогулянку. Майстер погодився, а Маргарита була просто у захваті. А Зазело зрадів, що все так швидко вирішилось, не то що тоді, коли він вперше запрошував Маргарити в Олександрівському саду. Наче пригадавши, Азазело передав майстру дарунок Воланда вино, яке бив прокуратор юдеї. Це викликало велику зацікавленість майстра і маргарити, Азазело розгорнув шматок золотої парчі і дістав старий глечик, налили вино, дивилися через нього на світло, що зникало перед грозою, випили за здоров'я Воланда. І в ту ж мить світло згаснуло в очах майстра. Він побачив, як зблідла Маргарита, як простягнула до нього руки. Хотів схопити ніж, щоб вдарити азазело, але все стало чорним і пропало. Коли отруєні затихнули, а зазело почав діяти. Він вилетів у вікно і полетів особняк, де побачив, як похмура жінка, що чекала чоловіка, схопилася за серце і впала. Миттю він був вже біля отруєних коханців. Він подивився в обличчя Маргариті, і вона на очах змінилася. Щезнула відьма, а натомість з'явилася жінка, яка чимало страждала. Тоді він влив їй у рота, Кілька крапель того самого вина, яким отруїв, і Маргарита задихала, почала підійматися без допомоги Азазело. Вона допомогла напоїти вином майстра, і він розплющив очі. Навкруги все було якесь нове. Майстер зрозумів, що їх отруїли, що тепер вони мертві. Азазело здивувався, як же вони можуть бути мертві. Коли мислять, чи хіба щоб бути живим, запитав Азазело необхідно сидіти у підвалі в лікарняних кальсонах. Вони були готові до подорожі. Маргарита попросила майстра взяти з собою роман, але той сказав, що він пам'ятає його на пам'ять, що ні слова з нього не забуде. Тоді сказав Азазело Вогонь, вогонь, яким все починається і все закінчується. Через мить у кімнаті пала вогонь, і всі троє піднялися сходами у двір, де чекали на них чорні коні, фонтанами вибиваючи землю з-під копит. Кухарка, що сиділа у дворику, побачивши, як всі троє сідали на кони, підняла руку до хресного знамення, але Азазело грізно крикнув, що її руку відріже. Він свиснув і коні, ламаючи гілки на липах, піднеслися і врізалися в чорну хмару. Майстер сказав, що хоче попрощатися з містом. Вони летіли, а гроза наздоганяла їх. Пролетівши над містом, вилетіли у гай, де була розташована клініка Стравінського. Тут Маргарита і майстер злізли з коней, а Зазело, залишивши їх чекати. Майстер увійшов у палату Івана попрощатися з ним, бо той був єдиною людиною, з якою майстер говорив останнім часом. Іван впізнав майстра і все відразу зрозумів, коли глянув на підлогу, на якій не було тіні майстра. Іван дав слово не писати більше віршів, бо його цікаве тепер зовсім інше. Майстер сказав, що нехай Іван напише продовження того, що почав він. Почувся свист, майстру час летіти. Іван затримав його ще, запитавши, чи знайшов він ту, що так кохав. Чи залишилася вона йому вірна? Від стіни відділилася Маргарита, в очах її була скорбота, коли вона дивилася на юнака. Вона поцілувала його в чоло і сказала, що у нього все буде добре. Ледь чутно майстер прошепотів Прощавайте, учень, і розтанув у повітрі. Разом з ним розтанула і Маргарита. Іван сів у ліжку і тривожно застогнав, гроза вирувала за вікном. Але турбували Івана голоси в коридорі. Він покликав Параскеву Федорівну. Вона увійшла, стурбована, хотіла кликати лікаря, але Іван відмовився і запитав, що тепер сталося в палаті, яку займав майстер. Стара жінка не могла подолати своєї правдивості і сказала, що його сусід помер. З Іваном не сталося нічого страшного, він тільки загадково сказав. Що впевнений, зараз у Москві померла ще одна людина. Він навіть знає хто жінка.